Привіт, друзі! В цьому відео коротко покажу свій процес створення розгорток для 3D-моделей. Але одразу зауважу, що це відео не є уроком, і тут я покажу лише ті інструменти та функції, якими користуюсь особисто я в своїй роботі. В цьому відео я буду робити розгортку башти для танка AMX-30B2. На першому етапі я налаштовую шейдинг своєї моделі з урахуванням майбутньої розгортки та запікання. Інакше кажучи, я проставляю sharp edge або hard edge там, де це потрібно. Спочатку я роблю shade smooth своєї моделі і виставляю auto smooth 65 градусів. Щоб швидко створити sharp edge, на своїй моделі я натискаю ADD Custom Split Normals та Clear Custom Split Normals. Виставляю 180 градусів автосмус. Тепер в мене є базово вже проставлені більшість Sharp Edge на моделі, але потрібно в деяких місцях відкоригувати це. Десь додати Sharp Edge, а десь їх прибрати. Наприклад, на таких круглих деталях потрібно, звісно, прибрати sharp edge. Проставляючи sharp edge, я враховую той факт, що кожен sharp edge – це мій майбутній шов на моїй UV-розгорці. Також на цьому етапі я вже можу проставляти і самі UV-шви в тих місцях, де sharp edge не буде. Це, наприклад, різні трубки, циліндричні поверхні. Також на цьому етапі я враховую, керуюсь правилом, чим менше sharp edge, тим краще. По-перше, це дозволяє нам зменшити кількість UV-шедів, плюс для оптимізації це також є плюсом. Наприклад, болти або гайки шестикутні в мене мають sharp edge лише на кришках, на шестикутниках, а грані цих болтів в мене завжди згладжені. Це дозволяє мені отримати на один болт лише два UV-шела, а не розбивати кожну грань цього болта на окремий UV-шел. Таким чином можна зекономити місце на UV-розгорці та загалом покращити якість текстури, зменшивши кількість швів. Це стосується багатьох деталей, особливо більш дрібних. Ще забув сказати про один момент, який я враховую при створенні UV-розгорток. Якщо в мене є досить складні якісь фігури, які складаються з тонких полігонів, ну, для прикладу, ось це можна взяти, я його на UV-розгорці розрізаю на окремі шматочки. От беру цей чотирикутник, розрізаю його на 4 частини. Ну, за принципом зменшити тільки sharp edge'ів, я тут шарпи прибираю. Це мені дає можливість більш компактно в майбутньому запакувати свою розгортку. Ну, тут теж прибираю sharp edge, щоб зменшити кількість UV-шел. І тепер у мене ось це буде все один shell без швів та sharp edge'ів. У деяких уроках я зустрічав рекомендації, де автори рекомендують взагалі не використовувати sharp edge. Тобто беруть таку модель і вже її розгортають, і начебто після бейкінгу буде виглядати нормально. Але, чесно кажучи, не розумію, навіщо це робити, адже простановка sharp edge – це, в принципі, є вже робота з нашими UV-швами. Але при цьому ми можемо отримати більш притомний шейдинг на нашій UV-полі моделі. Якщо я в чомусь не правий, поправте мене в коментарях, будь ласка. Йдемо далі. Далі, власне, є трохи ручної роботи, де потрібно поставити вручну шви та sharp edge. І вже кожен для себе вирішує, на яких деталях можна пожертвувати шейдингом в користь оптимізації, на яких шейдинг краще зберегти. Цей етап у мене займає десь на даній моделі десь годину. В цьому відео покажу лише фрагмент цієї роботи.
проставив SharePage, і тепер я легко їх можу перетворити в UV-шви. Виділяю будь-який SharePage, меню Select, Select Smaller, Sharpness. Виділив одним кліком всі SharePage, Mark 7. Тепер всі мої шви проставлені. Тепер я можу перейти, власне, до створення UV-розгортки. Я ходжу в вкладку UV Editing. Обираю всі полігони, клавіша U, Unwrap. Так. Я отримав свою базову розгортку. Наступним етапом є перевірка помилок. Грубі помилки можна побачити одразу на око. Для прикладу, я бачу, що ось ті шеви якісь є не дуже нормальні і не дуже здорові. Я їх обираю, переконую, що в мене режим виділення полігони тут і тут, натискаю Shift-H, і в мене вибрані тепер на моделі виділені відповідні полігони на моделі. Так, я бачу, що тут у мене відсутні шви, я їх поставляю. Так, готово. Я, в принципі, можу заново все розгорнути. Знайти помилки на розгорці допомагає також ось ця функція Display Stretch. Це одразу відображає шеви, де у нас є розтяжки або некоректна розгортка. Тобто синім це в нас коректно, це все розгорнуто, а вже жовтим, зеленим, або таким голубим це вже якісь проблеми у нас є. Обираю цей шев, знаходжу його на своїй моделі, дивлюся, так тут у мене відсутні шви, проставляю, розгортаюся, і таким чином я шукаю усі помилки на своїй моделі і їх виправляю. Коли усі значні помилки виправлені, тепер я на око ще все продивляюся, і на цьому етапі я можу виправити ось такі шеви. Це такі не дуже красиві шеви, я їх розрізаю. Власне, це просто свідчить наявність таких шелів, вже зараз свідчить про те, що я просто забув десь проставити коректно шви. Такі шеви я виправляю, так само і такі шеви також можна виправити. Я їх знаходжу. Ставлю. Так набагато краще. Таким чином подібні деталі будуть пакуватись набагато краще. Отож, тепер усі шеви мають у мене рівні лінії, завдяки чому текстура буде виглядати на них більш якісно. Якщо в нас є такі шеви, ми хочемо його розрізати, ну, обов'язково переходити в режим 3D-редагування, поставляти там звичним методом шви. Можна зробити це прямо в редакторі розгортки. Брати ці два полігони, натиснути клавішу Y, і в нас відділиться шев. Але обов'язково при цьому потрібно все ж таки проставити ще шви. Відділивши ці полігони, просто у нас шви автоматично не проставляються. Тобто, якщо ми знову застосуємо розгортку, у нас все повернеться назад. Відділили. І щоб швидко проставити шви, можна застосувати функцію Seams from Island. Тобто воно автоматично поставить шви на всіх острівках, на всіх шевах. Також можна виділяти і проставляти шви так само, як і в 3D режимі Mark 7. Але це не дуже зручно.
Коли усі помилки усунені, я переходжу до наступного етапу. Саме починаю вирівнювати ось такі шеви. Такі. Мені потрібно їх вирівняти в прямокутник. Для цього я використовую кілька донів, а також є стандартні інструменти бендера для цього. Спочатку покажу аддон Textools. В принципі, це безкоштовний аддон, який має безліч корисних інструментів. А я, в принципі, користуюсь лише кількома з них. І Rectify – це якраз той інструмент, який вирівнює такі шеви. Я його виніс собі у Quick Favorites. Тепер вирівнювати шеви можу взагалі швидко. Інколи ця функція може працювати некоректно. В принципі, я не знаю, чому так. Тому використовую як запасний інший аддон, також безкоштовний, UV Squares. Він якраз, цей аддон має лише одну функцію – вирівнювати шеви. Я використовую To Grid by Shape функцію, яка інколи так само може не спрацьовувати. Інколи працює, інколи не працює. Коли обидва аддони видають некоректний результат, я можу скористатися стандартною функцією самого блендера. Для цього мені потрібно в моєму шелі вирівняти лише один прямокутний полігон. Я для цього використовую інструменти вирівнювання по осям. Тепер оце в мене чітко вирівняний прямокутник. І в Blender є функція під назвою Follow Active Quads, яка вирівнює Shell. За донами це робити простіше, але інколи вони видають некоректний результат. Я не знаю, чому так. Таким чином я проходжу по усій розгорці і вирівнюю всі шеви, які тільки можливо. Тепер, коли усі можливі шеви вирівняні, я переводжу свою модель у трикутники. Це важливо для подальшого бейкінгу. Але переводжу модель у трикутники саме зараз, тому що модель у трикутниках не дозволить мені вирівняти прямокутні шеви. Тому що ці аддони і та функція працює лише з чотирикутними полігонами. Далі я працюю з текселем. Для цього використовую безкоштовний аддон Texel Density Checker. Зверху одиниці вимірювання, в яких міряю тексель, я звик міряти в пікселях на метр. Нижче розмір майбутньої текстури, також нижче два ключових параметри. Це заповнення площі розгортки у відсотках та, власне, density – це є значення текселю. Щоб заміряти тексель для шева або полігона, потрібно його обрати і натиснути Calculate. Ми отримуємо значення, яку площу займає на розгорці у відсотках цей шев та яка в нього, який в нього тексель. Також за допомогою цього дона можна не тільки вимірювати тексель, а й встановлювати необхідні. Наприклад, для нижньої частини башти я хочу використати зменшений тексель, наприклад, виставити значення 150 пікселів на метр. Можна виставляти будь-яке значення в цьому полі. Виставляємо, обираємо shell, опускаємо, і аддон зменшує нам shell до потрібного розміру, щоб отримати відповідний тексель. Що ми заміряємо, бачимо значення 150. Зменшений текселі використовують для деталей, які майже непомітні в камері, а збільшений текселі використовують для дуже дрібних деталей, для, наприклад, різні болти, гайки, або якісь значимі деталі, на яких має міститися якась важлива інформація. Ну, для прикладу, можливо, на різництво, хочу, щоб він виглядав більш якісно, я його збільшую. Можна збільшувати
просто масштабування без аддона. Ми бачимо, що тепер Texel на каналу ствола має 745 пікселів на метр. Після того, як з Texel'ем завершено, я пакую свою UV-розгортку. Для пакування я використовую потужний аддон UV Packmaster. Я використовую другу версію поки що, але вже є третя версія. Цей аддон містить в собі дуже багато інструментів та функцій, які я в цьому відео не буду розбирати, та я і сам не з усіма цими функціями та кнопками знайомий. Я користуюсь лише базовими кількома функціями, але цього мені достатньо. Якщо ви хочете більш детально ознайомитися з аддоном, шукайте відео на YouTube. Розробник дає детальний опис кожної з функцій. Отже, до нашої моделі. В принципі, тут є велика кнопка PEC, яку можна використовувати, не дивлячись на цю всю панель. В принципі, вона працює більш ніж адекватно. Для цього нам потрібно обрати всі шеви і натискаємо PEC. За замовчуванням параметри досить адекватні і пакується це досить непогано. При упаковці аддон враховує Texel і збільшує або зменшує усі UV-шеви пропорційно. Для прикладу, перейдемо в аддон Texel Density, заміряємо Texel цього шеву. Раніше він був 480 пікселів на метр, зараз 558. Як пам'ятаємо, нижній цей шел я зменшив значно. І він вже після упаковки, він також є зменшений. 174, тобто всі шели, вони змасштабувались пропорційно. При упаковці можна задати вручну параметри падінгу, тобто відстані між шевами при упаковці. Є вкладочка Pixel Merging. Тут ми виставляємо значення, ну, для приклад, для такої текстури це, певно, 16 буде для такого розміру. Тут розмір текстури збираємо. В даному випадку різниця не дуже велика. Якщо зменшимо, буде 8. На цьому упаковка більш щільна, але це вже не дуже бажаний результат, адже, в принципі, відстань між шевами потрібно зберігати. Я точно зараз не знаю, як в цій версії. В попередній версії в мене точно були проблеми. Я бачу і тут, що при дуже низьких відстанях між шевами шели можуть починати наїжджати один на одного або бути дуже близько один до одного. Я тому, в принципі, ніколи цими значеннями не користуюся, адже за замовчуванням, якщо ставити 0, то UV Packmaster пакує, в принципі, досить адекватно. Якщо все ж таки запакувати дуже щільно вам необхідно, то варто скористатися ще одним додатковим інструментом. Для прикладу, там значення 4. Запакуємо все. І в блендері є стандартна функція пошуку, точніше виділення шелів, які перекриваються. Тобто ми цією функцією можемо швидко знайти шели, які починають перетинатися один з одним. Корисних базової функції аддона UV Packmaster я можу відмітити функцію обертання при упаковці. Це галочка Rotation Enable. Вона відповідає за те, чи будуть обертатися шеви під час упаковки чи ні. Також можна виставити крок обертання з замовчуванням 90 градусів, що дозволяє нам отримувати при упаковці не перекручені шеви, а чітко вирівняні. Pack to Arze – досить зручна функція, якщо ви
пакуєте якимись етапами або якимись частинами. Я навіть не знаю, я сам в роботі зараз таким не користуюся. Але функція досить прикольна. Якщо у вас є вже частина готової розгортки і ви хочете швиденько додати до наявної розгортки якісь нові деталі для прикладу, у нас є якась така розгортка, ми хочемо допакувати сюди ось це і тикаємо галку Actualize і addon, якщо це можливо, він допакує, причому заповняє усі дірки, якщо це можливо. Галка Fixed Scale дозволяє нам пакувати вже наявні шели, не міняючи їхнього розміру, тобто зберігаючи тексель. При цій опції можна обирати функції, як він буде пакувати у квадрат або знизу в полоску. Можна порівняти роботу UV Packmaster зі стандартними можливостями Blender. Так у нас розгортка виглядає після аддона, що ми перепакуємо за допомогою Blender UV Pack Islands. Отримуємо якусь таку розгортку. Як бачимо, дуже багато порожнього місця. Дуже неоптимально запаковано. Можливо, є якісь кращі інструменти в Blender, але я з ними не знайомий, в принципі. Здається, це все, що я хотів розказати про те, як я створюю UV-розгортки. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, постараюся дати відповідь. Дякую за увагу, на все добре. Завершену модель цього танка можна знайти в нашому магазині на CG Trader.